Насправді цією темою займається сам президент, його помічник Єрмак, і, безумовно, ці люди глибше в переговорному процесі. Народні депутати в цьому плані, вони займаються іншими функціями, але то, що буде стосуватися компетенції Верховної Ради там, по законодавству чи по змінах Конституції, то, безумовно, ми будемо обговорювати і висловлювати власне бачення. Але я хотів би сказати кілька реплік. Перше, логіка президента на сьогоднішній день така, що треба принаймні спробувати зустрітися у нормандському форматі і поговорити, почути сторони. І це, безумовно, має бути на сьогоднішній день узаконений формат, нормандський формат, дійсно з арбітрами Німеччиною і Францією. І Україна туди поїде не здавати позиції. Україна туди поїде з своїм пакетом пропозицій, своїм пакетом бачення, своїми тими червоними лініями, яким не можна переступати, можна сказати, торгуватися і шукати певні компроміси. Паралельно з цим, і важливий момент, якщо ця зустріч, коли вона відбудеться, наразі невідомо, це ще також залежить від Мінська. Але рано чи пізно вона, я сподіваюся, все-таки відбудеться. Принаймні з боку України робиться все можливе, щоб інтенсифікувати цей процес. Якщо ця зустріч не дасть результатів, то тоді на такий випадок розробляється план Б. Ми з самого початку були прихильниками розширення переговорного формату за рахунок Сполучених Штатів і Великобританії. Але потрібно розуміти, що для того, щоб ці переговори давали результат, у ньому повинні бути зацікавлені всі сторони. В тому числі і Російська Федерація, яка зараз не хоче долучення тих самих Сполучених Штатів Америки. Другий аспект потріб розуміти. Це вже не новина. Ні, я розумію, я просто це важливо озвучувати. Другий аспект – це те, що все-таки з точки зору таких країн, як Сполучені Штати Америки і Росія, Україна не розглядається як одиночний суб'єкт. Все-таки це більш ширша геополітична гра. І це також важливо. І ще один важливий момент. Паралельно з цим відбувається також і, принаймні, напрацьовуються можливості для того, щоб поверталися українці додому, щоб проводився обмін. Уже перша хвиля пройшла. Багато було скептиків, казали, що це велика ціна, але тим не менш... А второй етап буде, ви знаєте? Я якраз про це й кажу, але принаймні українці у своїх сім'ях, як на мене, це дуже важливо. Зараз робиться все можливе, щоб відбувся другий етап, де, до речі, заплановано, що буде дуже багато кримських татар. І над цим також зараз в Офісі президента дуже активно працюють. А до Нового року такий обмін може состоятися? Це оптимістичний сценарій, до якого ми прагнемо, щоб до кінця року відбувся другий етап. Понятно. І також важливо сказати, що зараз великі зусилля спрямовуються на переговори з європейськими країнами, з тими самими з Німеччиною і Францією, для того, щоб... І вони готові, кажуть, що вони готові вкладати кошти у відновлення гуманітарної, скажімо так, ситуації, інфраструктурні об'єкти на тих територіях. Так, тобто ці процеси йдуть паралельно. От і можна умовно сказати, що це і є той сценарій Зеленського, який актуальний на сьогоднішній день.